12 година, час новин на ТР. Ви дивитеся «Заман», 23 листопада, 1365-й день анексії Криму. Студія Ескандер Маметов. У батька Мустафи Дегерменджі Бекіра сьогодні вдома проходить обшук. Поки достеменно невідомо, що саме закидають чоловікові. За однією з інформацій, його підозрюють у вимаганні великої суми грошей з іноземця. Щоправда, за що саме поки що не зрозуміло. Правозахисники та адвокати вже вирушили до селища Грушівка, де мешкає Бекір Дегерменджі. У кримсько-татарській спільноті він відомий своєю активною громадською позицією. Його син Мустафа Дегерменджі – фігурант так званої справи 26 лютого. Задержали Бекира Дегерменджи, и в их доме проходят обыски в селе Грушевка. По статье 163 вымогательство в особо крупном размере. Он является активным активистом крымско-татарского движения, постоянно участвует во всех каких-то общественных мероприятиях. Кримсько-татарські активісти повідомляють про ще один обшук у селищі Южне Феодосійського району. До будинку Ельміри Газієвої за адресою вулиця Вітан, 5 переїхали 4 авто із окупаційними силовиками. Що стало причиною обшуку, наразі невідомо. Ми дізнаємося про подробиці і розкажемо про все вже у наступному випуску «Заман». Одна людина загинула і ще 4 травмовані через нещасний випадок в Івано-Франківську. На одному з будмайданчиків завалилося бетонне перекриття. Понад 200 квадратних метрів бетону упали з висоти одного поверху. У цей час на будмайданчику були 5 людей. На місце викликали МНС. Кілька годин за допомогою гідравлічних інструментів потерпілих звільнювали з-під завалів. 4 людей врятували та відправили до лікарні. І ще одного чоловіка з-під залізобетонної плити дістали вже мертвим. Вагітну жінку, що постраждала у ДТП у Харкові, виписали з лікарні. Під час аварії 30-річна Жанна Власенко отримала важку травму голови та численні забої кісток тазу. Аби зберегти вагітність, лікарі кілька тижнів тримали її у медикаментозному сні. Нині вагітна її ненароджена дочка у безпеці, кажуть медики. Трагічне ДТП на Сумській трапилося ввечері 18 жовтня. Позашляховик «Лексус» на шаленій швидкості на перехресті зіткнувся з «Фольксвагеном Туарег». Від удару автівку відкинуло на узбіччя, де стояли люди. В результаті аварії 5 людей загинули на місці. Згодом ще одна жінка померла у лікарні. Нині заарештовані обидва водії. І кермувальниця «Лексуса» Олена Зайцева, і водій «Фольксвагена» Геннадій Дронов. Вони в якості підозрюваних. Обом загрожує до 10 років в'язниці. Верховний суд окупованого Криму знову слухатиме справу Бахчисарайської четвірки Хізбут-Тахрір. Ремзі Мімєтова, Енвера Мамутова, Ростема Більтарова та Зіврія Псеїтова підозрюють у тероризмі. Їх затримали торік, 12 травня. Так звані силовики провели в Бахчисараї серію обшуків в будинках мусульман, а також у місцевому кафе. Затримали 4 кримських татар. Під вартою бахчисарайці вже понад 1,5 роки. На сторінках у соцмережах кримсько-татарські активісти закликають прийти до суду, аби підтримати заарештованих. Марлена Асанова, політв'язня та фігуранта так званої справи Хізбут-Тахрір, номінували на волонтерську премію 2017. Висунув кандидатуру член Меджлісу Ескандер Барієв. Премія покликана популяризувати гідні вчинки звичайних людей, а також показати суспільству, що кожному по силах змінити світ на краще. Одним з таких, на думку Кримсько-татарського ресурсного центру, є Марлена Асанов. Він один з активістів об'єднання «Кримська солідарність». Зокрема, опікувався родинами кримських політв'язнів. 11 жовтня до його будинку вдерлися так звані силовики і заарештували його. Нині Марлена Асанов перебуває в СІЗО за підозрою у тероризмі. Вдома на нього чекають дружина та 4 дітей. Він вважав, що в такий скрутний час кримські татари як ніколи повинні бути єдиними і допомагати один одному. Звільнити Романа Сущенка та припинити переслідування його колег. Із такою заявою напередодні виступили американські конгресмени. Текст документу розміщений на офіційній сторінці демократки Марсі Каптур. Законодавці наголошують, США, як раніше, стурбовані націлюванням та затриманнями журналістів за прагнення до правди. Те, що в Росії це вважається злочином, неприпустимо, бо свобода ЗМІ – це основний принцип демократії. Неправомірне поводження з журналістами, такими як Роман Сущенко, є частиною тенденції політично мотивованих переслідувань та порушення основних прав людини російськими властями. Ми приєднуємося до міжнародного співтовариства і закликаємо до якнайшвидшого звільнення.
На лінії розмежування в зоні АТО посилені заходи безпеки. Через загострення ситуації у самопроголошених республіках українські прикордонники остерігаються посилення провокацій на переходах з окупованих територій на вільну і навпаки. Збільшена кількість нарядів, активно використовуються засоби автоматизованого контролю. Речі громадян перевіряють із службовими собаками. Прикордонники наголошують на необхідності посилення контролю, адже за 3 останні доби кількість людей, які перетинають лінію розмежування, збільшилася. У понеділок це було близько 32 тисяч, у вівторок вже 38 тисяч, а за минулу добу вже майже 40 тисяч громадян пройшли через пункти пропуску на межі з тимчасово окупованою територією. Здійснено маневр силами та засобами для того, щоб оперативно реагувати в разі загострення обстановки, уточнено взаємодію зі Збройними силами України та штабом АТО на випадок дій в нестандартних ситуаціях. Навколо Луганської адміністрації, де забарикадувався голова терористичної ЛНР Ігор Плотницький, його опоненти посилили охорону. Там багато військових та поліцейських. Неподалік чергують бронетранспортери. Водночас заклопотанки зняли блокаду із кількох вулиць у центрі міста, зокрема біля лялькового театру. В облозі залишаються урядові будинки, приміщення так званої МВС та місцевої телерадіокомпанії. По всьому місту посилені патрулі солдати перевіряють документи у перехожих. Особливо прискіпливо у чоловіків середнього віку, повідомляє Ліга.нет. Лікарні працюють в звичайному режимі, а от дитячі садочки та школи майже порожні. Батьки остерігаються вести туди дітей. Заколот у Луганську стався 21 листопада після звільнення з поста так званого міністра МВС. Ігор Курнет за підтримки поліції та кількох підрозділів терористичного 2-го армійського корпусу виставив проти керівництва самопроголошеної ЛНР. Зараз у місті війська з Росії та кілька сотень головорізів з особистої охорони донецького ватажка терористів Захарченка. Українським полоненим на Донбасі дали поговорити із рідними. Лідер терористичної ЛНР розпорядився надати можливість бранцям зателефонувати додому. Все це робилося показово на очах російських ЗМІ. У звітах підкреслено, терористи прислухалися до розпоряджень Путіна, який наказав звільнити військовополонених. Розмова відбулася 15 листопада, а вже 16-го керівництво окупованих анклавів доручило своїм силовикам підготуватися до обміну. Проте станом на середину тижня інспектори ОБСЄ не отримали запиту на моніторинг процедури звільнення полонених. Україна за своїх 80 громадян готова віддати 300 бойовиків та колаборантів. Повідомлялося, що списки вже узгоджені, поки що перспектива обміну не надто чітка. Після заворушень у так званій ЛНР, де крісло Плотницького захиталося, бойовики поспішили продемонструвати свою чутливість до прохань Кремля, аби не втратити його підтримку. Да, я. Нам сказали, ждут обмена. Луганск нас приготовил к обмену. Ждем новостей. Может быть, скоро буду дома. Наступного тижня Дональд Трамп має визначитися, чи продаватимуть США Україні летальну зброю. Про це повідомляє «Голос Америки». Аналітичний центр Heritage Foundation радить американській адміністрації не зволікати з таким рішенням. У доповіді інституту, який є мозковим центром президента, зазначається, що хоч майбутній успіх України залежить від самих українців, лідерство США є важливим для протидії російській агресії та підтримки проведених Києвом реформ. Росія вторглася в Україну. Росія нелегально окупувала Крим. Росія спровокувала, а зараз підтримує сепаратистський рух в східній Україні. Росія – це агресор, а Україна – жертва. Будь-яка країна має право на самозахист. Довічне ув'язнення для Радко Младича доводить, що з часом покарання буде і за агресію на Донбасі та у Криму. Так вважає заступник міністра закордонних справ України Олена Зеркаль. Про це вона написала у своєму Фейсбук. Урядниця зазначає, з часів злочинів Младича минуло понад 20 років. Та міжнародні суди, хоч і повільно, але довели, що можуть карати за воєнні злочини. А отже, будуть покарані й ті, хто чинив агресію проти України. Колишнього генерала боснійських сербів Радко Младича визнали винним у геноциді та вбивстві мусульман у Сребрениці і засудили до довічного ув'язнення. Міжнародні суди, хоч і повільно, але довели, що можуть карати за воєнні злочини. А отже, будуть покарані й ті агресори, які вчиняли їх у Криму і на Донбасі.
Крим по венах. Фотовиставка із такою назвою відкрилася у Кримському домі. Автор робіт Зарема Ялибойлю збирала колекцію кримських пейзажів кілька років. Нині вперше представила свої роботи у столиці. Експозицію приурочила до Дня Гідності та Свободи. Мы поднялись наверх, смотрели на этот закат, и моя подруга читала один из аятов Корана. Это было просто незабываемо. Головна героїня вечора Зарема Ялибойлю розповідає, фотографією займається з 15 років. Сьогодні вона вперше представляє свої знімки в Києві. Любов до Криму називає своєрідним наркотиком, тільки без поганих наслідків. Кто когда-либо увидел Крым, тот его запоминает, любит и хочет еще раз увидеть. Именно поэтому я ассоциирую Крым как наркотик, то есть он у нас в крови. Іскендер Ганієв спеціально прийшов на виставку, аби побачити рідний півострів. Він родом з Криму, працює в столиці. Каже, фотовиставка дає змогу хоч на мить відчути рідну домівку. Хоч і зізнається, не всі пейзажі бачив на власні очі. Например, Балаклава, если не ошибаюсь, она за моей спиной, и я ни разу не был в Балаклаве. Когда я вижу фотографии моих родных мест, просто эмоции идут изнутри. На відкриття виставки у Кримський дім завітав колишній бранець Кремля, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу Ільмі Умеров. Він вражений творчими здібностями кримсько-татарської молоді. Каже, дає наснагу боротись за свободу свого народу. Борьба продолжается в Крыму, борьба организована здесь, и все люди, которые принимают участие в этой борьбе, находят для себя возможности видеть друг друга вот в таких мероприятиях. В планах на наступний рік у фотохудожниці виставка портретів кримських татар. Вона хоче зруйнувати стереотипи про людей з Криму. Режисер Ахтем Сейтаблаєв вже зголосився взяти участь у цьому проєкті. На світлині пейзажів дивиться з сумом, бо вже 4 роки не може повернутися в Крим. Це кожна з робот, вона має право в повному обсязі визначатися як така, як твір мистецтва. І це, з одного боку, дуже сумне таке нагадування, але з іншого боку, я вкотрий раз переконуюсь в тому, що, по-перше, які в нас талановиті люди живуть в Україні, зокрема в Криму, і яка гарна у нас батьківщина. Окрім фотовиставки, на заході презентували офіційний твіттер Криму та сайт Кримського дому. Їх створення надасть можливість оперативніше інформувати людей про те, що коїться в Криму, та водночас проводити трансляції заходів в Києві для кримських татар, які живуть на окупованій Росією території. Поза межами своєї батьківщини, поза межами Криму дуже важко генерувати постійно контент, але в нас є дуже багато наших колег і фотографів, і митців, які зв'язують і зшивають і Крим, і континентальну Україну для того, щоб ми були всі разом. Власне, над створенням, якщо говорити сайту, то працювала і команда Кримського дому, і працювала команда IT-розробників, які це розробляли. Над Твіттером теж працює зараз команда Кримського дому. Твіттер англомовний. Окрім ласощів та запашної кави, кожен охочий міг придбати привітальні листівки з текстами з кримсько-татарських пісень. Охочі побачити кримські пейзажі можуть це зробити до кінця року. Маргарита Потапова, Данило Карп, Заман, АТР. Перше місце на кінофестивалі в Амстердамі обійняла українська документальна стрічка. Фільм під назвою «Віддалений гавкіт собак» – це історія про 10-річного хлопчика Олега. Малий, попри війну, продовжує жити із бабусею у прифронтовому Гнутовому. Стрічка вразила усіх членів журі Амстердамського фестивалю документального кіно. Фільм отримав перше місце з-поміж 900 інших стрічок. Ділитись своїми спогадами про Революцію Гідності у соцмережах закликали українців-письменники брати Капранови. У соцмережі вони започаткували флешмоб. Історію пропонують позначати хештегом «Мій Майдан». Обіцяють, найяскравіші візьмуть до своєї книги. Віталій та Дмитро Капранови збирають спогади про Євромайдан від самого початку Революції Гідності. Нині планують доповнити свою книгу «Майдан. Таємні файли» з спогадами людей, що стояли на барикадах. Ми будемо постійно підводити проміжні підсумки. Тобто, от найцікавіше, що згадали за місяць, для того, щоб кожен повірив. Ви знаєте, люди не вірять, що вони знали, що це цікаве, що вони можуть щось згадати. Це не так.
Кожен може згадати щось цікаве. Когось він бачив, з кимось був поруч, да? Щось відбулося. Хоча б для того, щоб нашим внукам не розказали, що всім платили гроші. Публікувати свої історії брати Капранови пропонують під хештегом «Мій Майдан». У такий спосіб, кажуть, хочуть відтворити події, про які ще не розповідали читачам. Коли один із сепарів висунувся з вікна 3-го поверху, чи то подихати свіжим повітрям хотів, чи стрибати примірявся, один із наших під регіт товаришів голосно крикнув йому: «Пригай, здесь русская земля». Віталій читає один із улюблених уривків зі своєї книги. Її презентували 2 місяці тому. У ній свідчення 21 учасника Майдану, які безпосередньо вливали на перебіг подій. 22-м свідком брати називають себе. Для нас Майдан – це просто життя з усіма його і трагедія, і фарс, і комедія дель-арте, і розчарування, і віра. І одна ця ніч 18-го, коли ми одночасно знали, що нам капець, що ми переможемо, і воно нормально в голові вживалося. Останній розділ книги поки порожній. Саме до нього кожному читачеві пропонують вписати свою історію боротьби. Оксана Гуцул, Сергій Карапищенко, Заман, АТР. І повертаючись до новини про затримання Бекіра Дегерменджі, за останньою інформацією, окрім Бекіра Дегерменджі, затриманий активіст Асан Чарух. Веджія Кашка повезли до лікарні. Також затриманий активіст на ім'я Казім. Наразі це всі новини. Ми будемо розповідати детальніше у наступних випусках «Заман». Дивіться «Заман» російською перші та дізнавайтеся більше. Будьте з нами.